Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вишневской. И в эфире телеканала АТР мы продолжаем информационную программу «Бугунь». В следующие 3 часа будем говорить с нашими гостями на самые актуальные темы, которые появились в информационной повестке дня. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Поехали. Рада обговорює продаж землі. Опозиція каже, на парламентські слухання запросили не тих аграріїв. Парламент надав добровольцям статус учасників бойових дій. Утім, нардепи мають претензії до закону. Зеленський готується до нормандської зустрічі. Очільник МЗС розповів, який документ підпишуть. Рада представить гостя нашей студии. Микола Голомша, перший заступник Генерального прокурора Украины. Витаю вас. Витаю. Сегодня в Верховной Раде Украины проходят слушания относительно открытия рынка земли. Там работает наша корреспондентка Милена Амидеева. Милена, селям алейкум. Что ж, рассказывай, как проходят слушания в Верховной Раде Украины, насколько там бурно. Алейкум селям, Гульсум. Отже, комітет з аграрної політики запросив на сьогоднішнє слухання представників аграрних організацій, а також власників земель сільськогосподарського призначення, а також є й представники уряду. Вмістилися не всі бажаючі до зали, тобто заповнені депутатські місця, дехто навіть у прямому залі стоїть, заповнена гостьова ложа. Деякі люди, дійсно, аграрії вже протягом більше 2 годин, як стоять та слухають те, що відбувається у залі. А перед початком вони запрошені фотографувалися у залі, у сесійній за трибуною. Відкрив це слухання Руслан Стефанчук, представник президента у Верховній Раді, а потім виступив Тимофій Милованов, міністр економіки та сільського господарства. Далі дали слово слугам народу та опозиції. Опозиційна платформа «За життя» та «Батьківщина» виступають, звісно ж, проти продажу ринку землі та закликають провести, нарешті, референдум всеукраїнський. І цікаво те, що ті, хто проти продажу ринку землі, вони від аграріїв просто отримують оплески дуже бурхливі. От слуги народу йдуть з трибуни під вигуки «Ганьба». Депутати обласних рад, вони взагалі просять цей законопроект відкликати. Сьогодні навіть тут у залі демонстрували кадри з фільму «Іван Васильович змінює професію», відривок там, де цар хоче просто віддати землі своєї держави. Це теж, звісно, зірвало оплески. Я бачу, що вже навіть трохи втомилися аграрії, тому що вони безперервно вже з 15-ї години сидять у залі. Слухання до 18-ї взагалі-то заплановані, однак дуже багато тих, хто хоче висловитися, тож, можливо, навіть і довше доведеться сидіти аграріям, депутатам і представникам уряду. Гульсум. Чусагул, это была наша корреспондентка Милена Амидеева. Она работает в Верховной Раде Украины. Напомню, там проходят слушания относительно открытия рынка земли. Ну и, как она отметила, действительно, в ходе обсуждения рынка земли даже показывали фильмы. Ну, слушаем народного депутата от фракции «Батьківщина» Вадима Івченка. Включіть, будь ласка, відео. Кемскую волость требует. Воевали, говорят. Так подай ее сюда. Что? Кемскую волость? О, я. Кемская волость. О, я. Да пусть забирает на здоровье. Я-то думал, господи. Как же это так, кормилец? Царь знает, что делает. Я інколи ловлю себе на думці, що ці режисери не з сучасності можуть передати всю атмосферу, что сегодня творится. Европейская солидарность пожаловались, почему же на таких важных слушаниях отсутствует президент. Давайте послушаем. А чого ж ви не проводили слухання до першого читання? До того, як винести цей закон? До того, як все це приймати? Ви нікого не хотіли чути. Ви наплювати хотіли на позицію людей. І тільки зараз, коли вас хоч трішки притисли, тоді ви, добре, зібралися. Але зібралися. А де президент? Де Зеленський? Я питаю вас, парламентські слухання щодо землі в Україні
Чи може бути важливіша тема сьогодні в державі? Ні, її немає. Де Зеленський? Десь, напевно, бігає по біговій доріжці, знімає нове відео. Как вам вообще видятся вот эти слушания парламентские относительно открытия рынка земли? Вот вовремя ли они сейчас, именно в это время проходят? Я думаю, що це повинно було бути задовго до слухання в першому читанні. І вважаю, що підхід теперішній також не є досконалим, тому що ми потребуємо земельного кодексу, який врахував би, по крайній мірі, кілька позицій. Позицію органів місцевого самоврядування, позицію аграріїв, позицію центральної влади і, звісно, сам статус землі. Тобто все оце роль кожної із гілок влади, роль в організації контролю, в правовій системі, в комунікативній. Все це повинно було бути передбачено кодексом, і цей кодекс повинен би мати інструментарій розв'язання будь-яких проблем і вказаний інструментарій контролю. Станом на сьогоднішній день це йде поспіхом. Я вважаю, що всі громадяни України... А чому? Куди торопяться? Куди спішать? Зачем? Спішити тут не можна, і навіть я вважаю, що неправильно. Це м'яко сказано. Ну а для чого тоді вот так все просто в турборежимі проходить? Мені Це разве не опасно? видається, що люди, які ініціюють, вони не мають достатнього досвіду, вони не мають достатньо державницької позиції, вони не розуміються на тих процесах. Вони не розуміють, що це процес непростий, це має бути підготовлена правова система. Я задаю таке питання собі і вам. Влада сьогодні готова до ринку землі? Вона готова захистити простого громадянина від того, щоб його не обшахраювали, не обдурили? Судова система готова? Правоохоронна система готова? По всіх трьох питаннях відповідь – ні. Я зараз наведу вам такий коротенький приклад, як все буде. От, скажімо, я такой могу вопрос задать вам, как заместителю генерального прокурора України. Правоохранительная система к этому готова? Я, до речі, зараз ще не вступив в повноваження першого заступника, тому що мене було звільнено незаконно у 2014 році. І 5 років я перетерпів митарство. Вчора тільки отримав рішення апеляційного суду про відновлення на посаді. Тому я зараз не в посаді. Але я хотів би сказати, що не готова правоохоронна система, це по-перше. Але, наприклад, є селянин, фермер, який має десь 150 гектарів землі, і він сьогодні отримує в рік до 8 мільйонів доходу. Він же вкладає в свій бізнес, в господарку десь 6 мільйонів і 2 мільйони має чисто доходу. Якщо зараз ввести ринок землі, і земля буде коштувати хоча б 3 тисячі до 3 тисяч доларів, то йому треба 8 років працювати без будь-якого доходу, щоб він міг викупити ту землю, яку він сьогодні обробляє, тому що ця земля поки що в нього в оренді. Мені так видається, що ті ініціатори, вони просто не мають достатньо досвіду і не охоплюють це своїм розумом, а своїм охоплювати не потрібно. Є, очевидно, Академія аграрних наук, є оці ж фермеры, аграрии, с якими треба було провести відповідні слухання ще до законопроекту. Ну а вот сейчас проходят эти слушания с аграриями, с фермерами. Как вы думаете, насколько существенно может измениться содержание законопроекта? Говорят, там тысячи и тысячи поправок. Эти поправки будут внедрены в законопроект? Чего ожидаете? Я не розумію, чия там рука інформує президента про те, що там весь народ хоче ринку землі, продажу землі, дозволу продажу землі, а тільки деякі невдоволені люди. І не можна говорити, що 73% населення сьогодні бажають продажу землі. Я хотів би тільки заспокоїти наших громадян, що перше, мы боимся втраты территории, правильно? Да, мы вернемся. Я просто хочу к нашей беседе подключить гостя Михайла Данкевича, члена Ради Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Алло, здравствуйте, Михайло, чуете вы нас? Да, чую, добрый вечер. Да. Ну что ж, я вижу, что вы находитесь в кулуарах Верховной Рады Украины. Расскажите, как там ситуация, как обстоят дела и как вам это все видится с вашей точки зрения? Ну, парламентські слухання
слухання проходять надзвичайно бурхливо, тому що дуже багато виступаючих, і навіть ті, які знаходяться вірніше в залі, вони категорично проти ринку запровадження землі. Тому будь-який опонент, який виступає за, викликає відповідно бурхливу реакцію. Але по самій ситуації в Верховній Раді, по парламентських слуханнях, можна впевнено сказати, що більша частина все-таки наших громадян, особливо аграрії, вони проти запровадження ринку землі якраз на цей період, будемо говорити, на сьогодні. Він, за їх словами, ще не на часі. І необхідно доопрацювати навіть той законопроект, який був прийнятий в першому читанні, а потім його вже виносити в сесійну залу для розгляду. А скажите, а какие возможные поправки и с какими предложениями пришли вы? Каким должен быть идеально выглядеть этот закон? Взагалі, я вам скажу, можливо, ідеально, дуже важко сказати, який він повинен бути ідеальним, але те, що найбільше викликає протиріч, особливо фермерів, перше, це можливість купівлі землі іноземними особами або іноземними підприємствами особливо. І друге питання – це те, що є в законопроекті, який прийнятий в першому читанні, про концентрацію землі в одних руках 200 тисяч гектарів. Це надзвичайно велика кількість землі, і, мабуть, жодна країна не має таких норм. Це головні проблемні питання. Спасибо большое. Михайло Данкевич, член Ради Асоціації фермерів та приватних землевласників України, был с нами на прямой связи с Верховной Рады Украины, где проходит слушание относительно открытия рынка земли. А вот скажите, в Батькивщине говорят, давайте проводить референдум. Вот это может быть, можно ли действительно провести референдум и спросить у народа, вы за открытие рынка земли или нет? Или же это все-таки просто затягивание процесу? Само собою, це загальнонаціональна, загальнонародна власність. І тільки народ може вирішувати, чи продавати землю, чи не продавати. І весь комплекс питань. Але я вважаю, що у час війни референдуми неумісні. Це така практика світова. А я хотів би сказати, що ми боїмося втрати території, але її не буде ніколи. Чому? Тому що приблизно 8 мільйонів гектарів землі – це є рілля, на які стоять кордони і всі комунікації, фортифікаційні і таке інше. Тобто перший пункт зрозумілий. Другий пункт щодо ринку землі. Ринок землі – це не базар, звісно. І при тому, що ми не маємо сьогодні інвентаризації земель, ми не маємо чіткого розуміння, ми не маємо, наголошую, підготовленої правової бази, і не маємо достатньо механізмів регуляторних, то ми не маємо права цього робити. Беремо ще іншу сторону. Що повинно бути враховано в законі? В законі має бути враховано унеможливити продажу землі іноземцям через громадян-посередників України. В законі має бути передбачено і унеможливлено реалізація іноземцями через підставних фігур продукції за кордоном. Бо, наприклад, ми зібрали врожай, і якщо наші монополісти, які скуплять землю, вони будуть реалізовувати її продукцію поза межі України, то звісно, що ми можемо опинитися в дуже скрутній ситуації. Це повинно бути враховано і повинно бути убезпечено для интересов украинской державы. А скажите, мне вот один вопрос, я бы хотела, чтобы вы коротко ответили. Как вы считаете, открытие рынка земли является ли панацеей выведения Украины из экономического кризиса? Ні в якій мірі. Це є облудна думка. Я вважаю, що це саме за відсутністю досвіду. Сегодня Верховная Рада Украины также предоставила добровольцам статус участников боевых действий. Впрочем, в Европейской солидарности говорят, закон содержит опасную правку. Слушаем, какую. Ирина Геращенко
из трибуны Верховной Рады. 15 «Слуг народу» підтримали поправку, якою можливість дали лазейку, що статус можливий учасника бойових дій отримують бойовики, сепаратисти і таке інше. Ця поправка була протягнута в тіло закону, і ми зараз намагалися насправді її ліквідувати з цього закону. Але ми бачимо, що в нас тут голубі міра з колорадськими значками, знаєте, під вишиванками, які засіли в перших рядах. Вони протягують поправки, які нивелюють саму суть цього закону. Ірина Володимирівна, я дуже вибачаюсь. Якщо знову будуть образи Верховній Раді України про колорадські значки, про вишиванки, про свастику, про будь-які інші атрибути, то давайте все ж таки по-іншому ставитись до своїх колег. Председатель парламента Дмитрий Разумков также уверяет, что законопроект будут дорабатывать. Давайте его послушаем. Сьогодні чи днями буде зареєстрований законопроект, який врегулює ту колізію, яка склалася під час розгляду правки номер 15. Паралельно з цим буде внесено уточнення щодо визначення підрозділів, які взаємодіють з командуванням ООС. Ми, якщо не буде заперечень в залі, скоротимо строки підготовки та надання альтернативних до цього законопроекту і достатньо швидко зможемо його розглянути на наступному пленарному тижні. Ну, как вы думаете, вот эта 15-я поправка, согласно которой могут предоставить статус УБД боевикам, вот это просто какая-то правовая коллизия такая случилась, либо это сделано намеренно под давлением определенных лиц? Как на это реагировать? Ну, якщо сказати, якби там була конкретика, що добровольців, які діяли під знаменами Української держави і Збройних сил, то я розумію, якщо цього немає, то звісно ж це і лазівка для того, щоб можна було підсовувати якихось інших людей, які мають інші посвідчення. Ну вот люди, которые вносят такие поправки, разве не понимают или не вот реакцию добровольцев, да, которые это могут узнать, они не предусматривают эту реакцию? Или как такое возможно? Закон – це є нормотворчий документ і документ нормативної дії, який повинен передбачати чіткі і конкретні пункти. І навіть слова там повинні добиратись. Звісно, що це все обурює і добровольців, якщо нема конкретики і є така лазівка. Ви ж подивіться закон про люстрацію, яким чином написаний. Він трактується такими людьми неосвіченими зовсім по-іншому, а він прописаний усупереч тверезому глузду. Ну, взагалі-то, якщо сказати відверто, прописаний він більш-менш через пень-колоду, але я думаю, що не без участі наших сусідів північних або тих втікачів, які туди поїхали, через недолугих наших депутатів було просунуто, тому що законопроекти були інші. Тут таке саме, очевидно, буде, ми будемо стикатись, де ті політичні сили, які в опозиції не до влади, а до українського народу і до всього українського, вони будуть намагатися вкинути щось насупротив нашої держави. Ну, ошибку исправят ко второму чтению, как вы думаете? Я думаю, що якщо не виправлять помилку, ті люди, які дуже переконують, що це невелика кількість невдоволених, вони отримують гостей до Верховної Ради. Я би порадив, щоб не дуже розслаблено це проштовхували і не говорили про те, що з народом можна не радитись, якщо набрано дуже великий відсоток довіри людей. Довіру можна дуже легко втратити. А что должно быть с теми, кто действительно участвовал в незаконных бандформированиях, с боевиками? Должен ли прописан быть какой-то отдельный закон по отношению к ним? З тими людьми, які воювали проти українського народу, і вони стріляли, вони вбивали, ранили наших військових, вони всі повинні понести покарання і з тюремними строками. Якщо на мене, от як на людину, яка мала відношення тривалий час до воєнної сфери, то я вам скажу, що на воєнного, на психологію воєнного, і якби воєнні прийшли до влади, то Путін того дуже боїться. Ми б не залишили жодну жертву потвору, яка сьогодні воює проти нас на нашій території. Жодну.
Тому що того не повинно бути. А потім ще років 10-15 ми б їх доганяли у всьому світі і притягували до відповідальності. Тому ганьба оця, яка була з здачею Криму, я вважаю, не повинна бути такою. Я за те, що я мав позицію, я арештований Басманним судом міста Москви і оголошений в розшук. Але моя позиция незмінна. Мы не только вы в этой студии оглашены в розыск, к сожалению. Да, давайте обсудим тему, которая очень бурно сейчас в информационном пространстве обсуждается последние несколько месяцев, именно нормандский формат, потому что президент Украины Владимир Зеленский сообщил, какие темы хочет поднять во время встречи нормандской четверки. Давайте его послушаем. Ми можемо добитися серйозних результатів з приводу повністю виведення всіх військ, незаконних озброєнь. Це теж дуже важливе питання. Я б теж хотів розуміти хоча б рамку всіх цих термінів. Я впевнений, що ми будемо підіймати питання можливості місцевих виборів, яким чином це буде відбуватись. Для нас найважливіше, щоб це відбувалося за законодавством України. Для нас дуже важливо, щоб там були всі наші, представлені на місцевих виборах всі наші партії, за законом України, щоб були не тільки наші іноземні спостерігачі, і щоб був відкритий доступ, безпековий, найголовніший доступ журналістів. Я впевнений, що ми піднімемо питання з приводу формату і термінів передачі кордону, українського кордону під український контроль. Министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко рассказал, о чем договорились написать в решении нормандской встречи. Давайте послушаем его. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу з наступного етапу обміну, включаючи ідею всіх на всіх. Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування і так далі. Це загальні фрази, які перетворяться на документ тільки по завершенню зустрічі глав держав. А чего вы ожидаете от встречи 4 лидеров в нормандском формате? Я почув президента, і мені важливо було почути, чи виведення військ до виборів і освоєння наших кордонів нашими прикордонниками. Я вважаю, що тільки після освоєння прикордонниками України наших кордонів можуть бути проведені успішні вибори. Я почув ще Пристайка в його вислові про те, що Макрон висловився про те, що Росія, що ми повинні сьогодні всі країни світу воювати із міжнародним тероризмом, а не з Росією. А він сказав, що Росія і є основний терорист. Якщо це позиція влади і позиція президента, це вірна позиція. Але вона повинна тоді бути імплементована в всі наші рішення, які ми приймаємо. Ну, тогда нужно ли с террористом садиться за один стол? Я вважаю, що, перше, ми повинні там ставити питання, що Росія має бути стороною у перемовинах. Вона себе сьогодні такою не позиціонує. Вони кажуть, щоб ми домовлялись напряму з їх маріонетками, але Росія і є продуктатор цього глобального гібридного тероризму, і стоїть за спиною усіх своїх збройних формувань, свого зброєння, яке вона надала, і таке інше. Я очікую такий принцип матрьошки, який там буде. Так в Росії це притаманно. Вони зараз придумають басню, відкинуть одну матрьошку, витягнуть другу, якщо не пройде третю, п'яту і так далі. Я не думаю, що вони будуть поступатися будь-якими позиціями. Не для того вони захоплювали наші території. Вони будуть намагатися перевести все в русло внутрішнього конфлікту. Але ми маємо сьогодні вже реакцію світу. Ми маємо реакцію Америки, яка сказала, що вони проти того, щоб Россию повертати. Да, мы вернем к Америке про G7. Да, я просто хочу отметить, что президент Владимир Зеленский провел совещание с силовиками. Ну вот давайте послушаем сообщение пресс-службы главы государства.
Володимир Зеленський чітко окреслив позицію щодо неприпустимості розв'язання проблеми окупованих територій військовим шляхом і необхідності досягнення миру на сході України політико-дипломатичними методами. Секретар РНБО Олексій Данілов висловив упевненість, що за підтримки міжнародних партнерів Україна зможе повернути тимчасово окуповані території та припинити воєнні дії. На нараді затвердили 5 сценаріїв реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. Ну а вот председатель Крымско-татарского ресурсного центра Эскендер Бариев назвал, чего не хватает в формате нормандской четверки. Давайте его послушаем. Каким образом Российскую Федерацию затянуть в процесс? Каким образом повлиять на то, чтобы Российская Федерация все-таки села за стол переговоров и начала обсуждать восстановление целостности Украины и конкретно говорить в комплексе как о проблеме Донбасса, оккупированного Донбасса, так и о проблемах оккупированного Крыма. И, соответственно, мы видим, что Российская Федерация всячески дает определенные посылы, что тема Крыма закрыта, и мы к ней не будем возвращаться. Как вы думаете, будут ли поднимать тему оккупированного Крыма? И если нет, то почему? Я думаю, що зобов'язані. Ми з вами тут однаково. Ви сказали, що ви також внесені в реєстр цим російським Інтерпол за захист своєї батьківщини. Ну, справа в тому, що зобов'язані піднімати. Ми не маємо права забувати, і ми повинні тиснути. Я думаю, що Росія спеціально нагнітає тему зараз по 2 окупованих територій Донецької і Луганської областей для того, щоб відволікти увагу від Криму. Це було першочергове завдання. Вони і будуть намагатися там знову напрягати, якщо тільки постане питання Криму, вони будуть намагатися напрягати. Я вважаю взагалі, що повинні поставити, я не думаю, що будуть великі поступи, якщо навіть будуть докладені зусилля, ми повинні повернутися до виконання вимог чіткого закону і міжнародного законодавства. Сьогодні на нашій території оголошено ООС, а було АТО. Яка різниця, чи воєнний стан, чи АОС? Я скажу чому. 4 стаття Закону України про оборону говорить про введення воєнного стану на тих територіях, де йдуть воєнні дії. І це не тотожно оголошення в Росії війни. Але відразу на підставі цього збирається позачергова сесія Радбезу ООН, вступає статут ООН до дії і вступає Радбез ООН до дії. А ви думаєте, западні країни це восприймуть? Восприймуть, безперечно. Вони ж не знають, що в нас відбувається. Вони слухають брехливі там засоби масової інформації Росії, які віщують по всьому світу. І ця інформація розчинена десь приблизно 60/40. Брехлива інформація десь там і превалює, тому що в нас нема своїх засобів масової інформації. Вот вы говорите воспримут, а я все-таки хочу на этом остановиться и обсудить, потому что вот во время встречи президентов Франции и США журналисты спросили Трампа о НАТО. И напомню, на днях Макрон сказал, что Россию врагом не считает. Президент США говорит, что у него с французским коллегой довольно похожие позиции и взгляды. Давайте послушаем Дональда Трампа. Президент Макрон та я маємо досить схожі позиції в цьому питанні. Я думаю, що ми відчуваємо, що ми можемо ладнати з Росією. Я думаю, це добра річ – ладнати з Росією. Це було моїм гаслом під час передвиборчої кампанії. Я говорив про це на великих стадіонах. Людям це подобалось. Такая позиция Дональда Трампа. До этого Макрон говорил то же самое, что он не считает врагом Россию для НАТО, а тем временем в Конгрессе США принимают резолюцию против возвращения Российской Федерации в G7. Давайте послушаем фрагмент этого документа и вернемся к нашей беседе. Палата представників підтверджує свою непохитну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, засуджує агресивні дії Росії в Україні, включаючи незаконну окупацію Криму та постійну дестабілізацію Сходу України. Закликає всіх лідерів Великої Сімки виступати проти реадмісії Росії, допоки вона не закінчить окупацію всієї суверенної території України, включаючи Крим, і не зупинить напади на демократію по всьому світу. Ну, я бы хотела подключить к нашей беседе Юрия Яромагаева, главу Центра исследований тоталитарных технологий из Нью-Йорка, США. Алло, здравствуйте.
Здравствуйте. Да, ну у меня к вам один вопрос. Сейчас мы послушали заявление Палаты представителей Соединенных Штатов Америки. Вот как это воспринимать нам здесь и вот в преддверии нормандской встречи? Как вы думаете, будет ли тень США на 4 лидерах в этом формате? Ну что, американский конгресс свое дело делает. Проголосовали 391-77. Это значит, что даже если это Трампу не нравится, он это должен принимать. Но ваше правительство не делает своего дела. Понимаете, что толку в решениях американского конгресса, если ваше правительство само решило сдаваться России и приняло и формулу Штайнмайера, и вот едет сейчас на переговоры в нормандской четверке, которые, я считаю, сами по себе чисто путинское дело, и Украине в ней участвовать не стоит. Конгресс украинский принял решение. Вчера Рада ваша приняла хорошую декларацию, обозначив красную линию. Я бы пошел дальше. Я бы просто принял резолюцию о том, что независимая страна Украина не должна решать вопросы своего государственного устройства в переговорах с какими-либо иностранными государствами, неважно, вражескими или дружественными. Вот это, мне кажется, должна быть абсолютная позиция независимой страны Украины. И, правильно ли я понимаю, вы не верите в результативность встречи 4 лидеров в нормандском формате, и ничего хорошего от этого не получится? Правильно я вас понимаю? Абсолютно. Нормандский формат, Минское соглашение, формула Штайнмайера – это все изобретение Путина, это все сделано в его интересах. И, как я уже сказал, обсуждать государственное устройство независимой страны в переговорах с иностранными государствами просто принципиально неверно. Это чисто внутреннее дело Украины. И неважно, там дружественная Германия и Франция, либо вражеская Россия, Украина должна решать эти вопросы исключительно сама и отказаться от каких-либо вообще переговоров просто на эту тему. Спасибо большое. Юрий Яромагаев, глава Центра исследования тоталитарных технологий, был с нами на прямой связи из Нью-Йорка, Соединенных Штатов Америки. Действительно ли это такая ловушка для нас, нормандский формат? Или стоит чего-то ожидать оптимістичного, возможно? Взагалі, під час правління або каденції пана Порошенка всі експерти наполягали на нормандському форматі ведення переговорів, а не мінський формат. Тому це трішечки пересмикування. Просто ми повинні бути готовими, ми повинні приймати участь, але повинні бути готовими. І дійсно, я погоджуюсь з попереднім спікером, що ми повинні ставити питання в інтересах української держави на підставі нашого національного законодавства і статуту ООН. Тут я хотів би 2 слова сказати, чому Макрон змінив свою позицію. Ви пригадуєте, нещодавно ще Макрон агресивно критикував Путіна і Росію, говорив, що це країна-терорист номер 1 в світі. Ну, во время своєї президентської кампанії він так говорив. Ні, він говорив вже, коли був президентом. Але як тільки під акомпанемент Російської Федерації жовті жилети почали атакувати Францію, якийсь вплив на нього стався, він змінив риторику. Іспугався. Що стосується Америки, то тут ми спокійніші, тому що тут є позиція Конгресу, і там чітко діють незалежні гілки влади. І президент Трамп, дійсно, яку би не мав свою точку зору, то він має лояльність до Росії, я пригадую, ще з Олімпійських ігр 1980 року. І він обирає позицію ту, яку йому сьогодні надав Конгрес. І він буде захищати интересы Украины и территориальную целостность. В таком случае, вот буквально 30 секунд до завершения нашего эфира, в таком случае не будет ли, что на встрече в нормандском формате против Зеленского сразу будут 3? Путин, Макрон со своей позицией по отношению к России и Ангела Меркель, которая строит торгово-экономические отношения с РФ, Северный поток-2 и так далее. Ну, Ангела Меркель не думає, що буде повністю на боці пана Макрона і Путіна, але пану Зеленському треба бути чітко готовим до того, що він буде там не в множині.
І його позиція повинна базуватись виключно на національному законодавстві і на міжнародному праві. Але найголовніше, треба поставити питання про виконання умов Будапештського меморандуму. Там. Спасибо большое, Микола Голомша, перший заступник Генерального прокурора України. Дуже дякую вам. Так, у 2014 році. В 2014-му, так. Спасибо вам большое. Я вынуждена завершать этот блок. Оставайтесь Первым крымско-татарским, подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров в Коршкенче.